З 26 березня стартує 18-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Триватиме він до 4 квітня. Основна мета цього фестивалю – сприяти дотриманню і захисту прав людини та підтримка розвитку української кіноіндустрії. Якій темі присвячений цьогорічний кінофестиваль, в якому форматі планується його проведення, зважаючи на пандемію, та що цікавого зможе побачити український глядач? Будемо дізнаватися у Дар'ї Аверченко, директорки комунікаційного відділу фестивалю «Докудейс.UA». Вітаємо вас, дякуємо, що зранком на Суспільному. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую дуже за запрошення. Так, справді, з 26 березня по 4 квітня відбудеться міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. І буде присвячений він повному одужанню, така тема фестивалю. Ми будемо говорити про права людини на здоров'я. І цьому році, оскільки... От вчора у нас була репетиція церемонії відкриття разом з нашими ведучими, і ми дізналися про локдаун. Ну, ми вирішили, оскільки наша команда готувала гібридний фестиваль, тобто ми будемо проводити онлайн-покази на базі нашого онлайн-кінотеатру DocuSpace, тут онлайн-компонент ми залишаємо, ми зустрінемося на DocuSpace.org. І, власне, після того, як проведемо онлайн-фестиваль, сподіваюся, що ми покажемо фільми також офлайн в кінотеатрі «Жовтень». До речі, якщо говоримо про ось ці всі покази, чи вже якось узгоджували стосовно того, чи можна буде показати, чи буде зменшена кількість учасників, точніше, глядачів? Ну, власне, у нас є деякі фільми, які ми дуже хочемо показати вживу на широкому екрані, такі як фільми «Весель Вестер» Сергія Анатольовича Буковського в програмі, присвяченій пам'яті звукорежисера Бориса Петера, національний конкурс, тобто програми, куди ми могли б запросити українських режисерів, команди фільмів. І ну, зазвичай такі програми українських фільмів, вони викликають велику цікавість наших глядачів. Тут ми, власне, зараз говоримо з кінотеатром «Жовтень» про можливість проведення цих всіх показів. Поки що, ну, зрозуміло, що в нашій країні невідомо, як все буде відбуватися офлайн, але плани такі є. Тобто після 9 квітня ми хочемо зустрітися на офлайнові покази. Угу. От, за дотримання всіх карантинних обмежень, зрозуміло, що так. Тобто і традиційний мандрівний фестиваль України, він планується наразі, так? Він планується. Цього року ми його також частково проводили онлайн, ну, залежно теж від рекомендацій місцевої влади. То було по-різному, були і офлайн, і онлайн покази. Та, пані Дар'я, ось стосовно саме самого фестивалю, в рамках нього відбудуться два міжнародних конкурси короткометражного кіно і один національних. Хто буде учасниками міжнародної частини конкурсів? Ну, у нас дуже широка географія. Насправді конкурсна програма велика. Це будуть фільми і конкурси «Докусвіт». Тобто ми беремо 10 найкращих, найцікавіших фільмів, найсвіжіших, для того, щоб представити в конкурсній програмі «Докусвіт». У нас буде конкурс «Докукоротко», який присвячений короткометражним фільмам до півгодини. І також буде національний конкурс «5 прекрасних картин повнометражних». От я б не хотіла забігати наперед і трохи переказувати фільми. Мені б дуже хотілося, щоб ви прийшли просто до нас на DocuSpace і подивилися все самостійно. Абсолютно точно буде цікаво, будуть висвітлюватися різні аспекти прав людини на здоров'я в програмі позаконкурсній, центральній програмі «Повне одужання». І також взагалі дуже потужна позаконкурсна програма, але ми хочемо зберегти якби всі аспекти фестивалю, і можна буде поспілкуватися з нашими режисерами через діалог. Це теж буде можливо в нашому онлайн-кінотеатрі. Просто зайдіть, ну, подивіться, як це буде працювати. Наостанок, якщо можна, тезисно, ще розкажіть стосовно того, які платформи взагалі для дискусії ще плануються, тобто додатково, крім переглядів фільмів. Ну, ми будемо на базі платформи Zoom також проводити правозахисні дискусії,
Ми запрошуємо всіх подивитися також на розклад нашої живої бібліотеки. Ми будемо говорити з живими книжками, людьми, проти яких існує упередження у суспільстві. Будуть наші онлайн-виставки. Ну, ми готували велику міждисциплінарну платформу з виставками Олександра Чекміньова та також цифровим мистецтвом. І ми частково зможемо це перенести онлайн теж. Ну, заходьте на docuspace.org, а також на docu.desk.ua, наш сайт, і там вся інформація. Ми тримаємо руку на пульсі, інформуємо про кожну з програм і будемо дуже чекати вас. Пані Дар'я, дякуємо за запрошення і дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. На зв'язку була Дар'я Аверченко, директорка комунікаційного відділу фестивалю Docu.desk.ua. Фестиваль, нагадаю, присвячений дотриманню прав людини.